Розмиви берегу укріплень у гірських населених пунктах Тячівщини – не рідкість. У самій лише Ущорні їх як мінімум 5. Один прекрасний день селище ризикує залишитися відрізаним від навколишнього світу, адже велика вода, окрім берега, може забрати і частину автошляху. А вірогідність і справді немала, адже автомобільна дорога на деяких ділянках проходить прямісінько над річкою. Нещодавня стихія безжально розправлялася з усім, що траплялося на її шляху. З габіонними сітками, які укріплювали береги, також. Те, що паводок пошкодив, там габіонні сітки стояли, ну то вода тут така йде, що тут не допомагає нічого. Ми там аварійні бригадами, смереки боляли великі, старалися від воду ту відбивати. Ну що змогли, змогли, що не змогли. Вода настільки силу має, що боротися з нею важко. Хоча вище згадані габіонні сітки у цих випадках недієві. Вода несе купи непотребу, зламаних дерев та подеколи крижаних брил, які розривають ці укріплення і виходить лише гроші на вітер. Однак, перш за все, потрібно розпочати регуляцію течії річки, переконаний селищний голова. Дуже багато, вже можна сказати, посередині річок зробилося багато островків таких маленьких. Оці островки треба все розсувати, коли буде регуляція річки, така вода не буде мати силу розмивати дороги, хижахати і топити населення. Всі, хто проїздить через Ущорну, не може не звернути увагу на міст, який знаходиться в селищі. Складається враження, що його частину знесла стихія, однак місцеві жителі кажуть, переправа була добудована. Минулого року, щоб укріпити тут берег, течію Тересва кинули лівіше. Таким чином це дозволило уникнути підмивання берегу цьогоріч і розлиття водойми у цьому місці, яке, зі слів ущорнянців, завжди перебувало у зоні ризику. На 98-му був найвеликий паводок тут у нас. Ну, вода тут виходила внизу, метрів 200 звідси, виходила повністю на вулицю, що затопило дома тут. Десь три дома у нас повністю знесла річка. А тепер не було такого страшного тут у нас нічого. Щодо берегу укріплень, то проєктно-кошторисну документацію на їхній ремонт вже виготовили. Вартість реконструкції немала, проте надії на виділення коштів є, переконаний селищний голова. 12,5 мільйонів на берег укріплення ці. Тому що розмиви дуже великі і, розумієте, робити що? Тільки взяти, засипати гравієм, то не виход. Якщо робити, то треба зробити так, щоб то хоча б витримало тих 10-15 років. Хоча дамба може зробитися, і якщо зробити на 100%, має робитися взагалі-то надовго. Варто зазначити, що аналогічна ситуація з берегоукріпленнями ще в деяких населених пунктах Тячівщини – Калини, Красна, Ганичі, Буштині та інших. Зважаючи на прогнози синоптиків, цьогоріч паводконебезпечна ситуація зберігається. То ще вдасться їм уникнути наслідків стихії – питання.